У Києві вшанували пам'ять загиблого журналіста та військового Олександра Махова. Кілька місяців тому його наречена, теж журналістка та військовослужбовиця Анастасія Блищик, домоглася, аби на його честь у столиці перейменували вулицю. Нині ж мешканці вулиці самі ініціювали вшанування пам'яті загиблого героя. Свою адресу мешканці цієї столичної вулиці ще часто називають за старою пам'яттю. Я в Жолудіво живу, напроти. Ну тепер вже вулиця не Жолудіва, Олександра Махова. Військовий кореспондент, родом із Луганська, виїхав звідти 9 років тому через окупацію. Олександр Махов вперше пішов до війська у 2015-му, вдруге торік 24 лютого. Брав участь у боях за Ізюм на Харківщині. Там його убив російський снаряд. Це те, що я ніколи в житті не пробачу. Анастасія наречена Олександра, теж журналістка. Після його загибелі стала до лав Збройних сил. Це вона запропонувала перейменувати вулицю імені радянського генерал-майора на честь коханого. І після відповідного рішення Київради власноруч повісила тут нову табличку. Для мене цінно дуже зберігати пам'ять про Сашка. Саме тому я постійно про нього й говорю. Сьогодні Настя прийшла на запрошення. Її розшукала одна з місцевих мешканок, завідувачка тутешньої бібліотеки. Не знала, хто такий Олександр Махов. І коли я цей матеріал опрацювала, я зрозуміла, що треба щось робити із цим. Аби ім'я Махова не було просто словами з таблички, Тетяна Михайлівна організувала акцію на його честь. Тут зібралося чимало медійників. Моя колега Анастасія Ячкалова свого часу працювала з Сашком в одній редакції. Я навіть коли викликала таксі викликала ще на вулицю Жолудєва. Я не хочу, щоб це була вулиця Жолудєва, я хочу, щоб це була вулиця, яка нагадувати мені і людям, які тут живуть, про Сашу Махова. Тому що це людина, я думаю, що всі, хто з ним працював, всі, хто там знав його, скажуть, що це людина, яка змінювала країну вже. Це людина з великим серцем, це людина з великою жагою до нових звершень. І це людина, в якої завжди була якась більша ціль, аніж на сьогодні, знаєте. Махов – перший український журналіст, який побував в Антарктиді. Єдиний кореспондент, який був на борту літака з українцями, евакуйованими з Уханю на початку пандемії коронавірусу. Знімав миротворців у Конго і мріяв зробити документальний фільм про війну в Україні. Багато місцевих чують про все це вперше. Ім'я на табличці набуває обрисів. Треба наших героїв пам'ятати. Тому що зараз дуже багато молодих хлопців помирає. І дуже важко, всім важко. Я рахую, що це потрібно, що це правильно. Треба вшанувати наших героїв. Вулиця Олександра Махова віднедавна є і в Ізюмі. Настя вірить, що ім'я нареченого з'явиться і на будинках його рідного Луганська. Але в Луганську буде не вулиця, а центральна площа. Тому єднаємося, борімося до того, щоб якнайшвидше поїхати в рідний Луганськ Сашка. Поліна Спасенко, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».